Головне, що поруч з чоловіком пропонували різні посади, але це були більш тилові посади, так сказати. А я хотіла саме в батальйон оперативного призначення, щоб бути разом поруч з чоловіком. Я заради цього і йшла служити. Угу. Він, звісно, був проти, дуже довгий час був проти, але потім все-таки вмовила його і пішла підписувати контракт.